Їх 3 місяці навчали американці, і зараз те, що ми бачимо, це є навчання за стандартами НАТО. Але інструктори, які проводять тут навчання, часто кажуть, добре здобути нові знання, але варто не забувати і старі. Часто розповідають про свій досвід в АТО. Це штурм будівлі. За легендою, її звільняють від бойовиків. Цивільних немає, тому стріляють на ураження. За противника симулятор, яким керує інструктор. А от стріляють по мішенях різнобарвними кульками. Пінбол нам сприяє для того, щоб військовослужбовці бачили, як вони вражають ціль. Дані мішені нам допомагають імітувати противника. І використовують також АКМи, яких є холості набої. У приміщенні діють, як вчили американці, але не забувають і про власний бойовий досвід. Відпрацьовані методики також долучають до натівського курсу. А це інструктаж з тактичної медицини. Група вояків, пересуваючись лісосмугою, потрапляє у засідку. Один поранений. Тож завдання інших – врятувати йому життя. Усе наближено до реалій. Холості набої, зімітована артеріальна кровотеча та накладання турнікетів. Вояки ретельно шліфують вміння, бо розуміють, злагодженість – це врятоване життя напарника у бою. В Україні немає правильної злагодженої системи, коли немає евакуації правильної з полю бою і потім вже до медиків. Це надається воно так, там волонтери десь допомагають, десь просто якісь дії не медиків, людей, які там пройшли якісь курси, а повинна працювати система. Військові самі зізнаються, системи поки що немає, та й евакуація не завжди можлива, тому ще пильніше вправляються у стрільбі не тільки стрілецької, але й важкої техніки. А ще нацгвардійці тренуються працювати у відкритій місцевості за системою «Люди-техніка». Аби ретельно оцінити навики кожної бойової групи, інструктори використовують рухомі мішені. Підйом і опускання відбувається за 0,9 секунди. Програмуються різними тактичними способами, після якого вистріл вона буде падати, після першого або після п'ятого, через скільки часу вона підніметься. І все це фіксується в пам'ять програму. І ми можемо оцінити дану групу, яка працювала. Інструктори навчають не лише групи, але й проводять індивідуальні тренування. Усі ці нацгвардійці тренуватимуться 1,5 місяця, а потім складуть іспит, чи можуть вони тренувати далі інших. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.